Черговий прорив українського кіно. Фільм «Щедрик» вже 13 грудня з'явиться на одній з найпопулярніших платформ Netflix. Про це повідомляє Державне агентство України з питань кіно. Картину ще раніше добре прийняли за кордоном на благодійних показах. Зокрема, у Сполучених Штатах її презентував український продюсер, голова Ради з державної підтримки кінематографії Артем Колюбаєв. Він зараз на зв'язку зі студією. Пане Артеме, я вас вітаю. Вітаю, пане Дмитро. Дякую. Тож, поява «Щедрика» на Netflix. Що це означає для фільму, зокрема, і взагалі для нашого кіно? Я хочу сказати, що дуже радий, що багато українських фільмів зараз виходить на Netflix, на українській платформі, ну, я маю на увазі для української аудиторії, на ресурсі Netflix. Це вже четвертий мій фільм, який виходить на Netflix. Я цьому дуже радий. Це говорить про те, що Netflix розуміє, що український глядач хоче дивитися своє кіно і купує права на показ українських фільмів на платформі. Я сьогодні подивився, там дуже багато вже українських фільмів, і це дійсно добрий знак для нашої індустрії. І вони там з гарними показниками переглядів, наскільки я знаю. Не просто вони там знаходяться, їх активно люди переглядають. Як цього вдалося досягти? Це наш продукт вже такий якісний? Так, це і якісний продукт, це і бажання глядачів дивитися наше українське кіно, і це наші продюсерські, дистриб'юторські дії, що нам доводиться переконувати платформи, спочатку було, а тепер платформи вже сперечаються, хто буде власником кіно для першої прем'єри на платформі. Ми вже і до цього дійшли з певними картинами, з певними фільмами, але це відбувається. І зараз вже виробники, плануючи прем'єру в кінотеатрах, потім шукаючи телеканал для прем'єри, вже також підбирають платформу для прем'єри свого контенту, свого фільму, мультфільму і так далі. Знаю, що наприкінці грудня також «Довбуш» з'явиться на Нетфліксі. Це ще одна вагома подія для українського кіно. Але грудень – це час планувати наступний рік. Що з українськими фільмами зараз, в наступному році буде? Чи буде виробництво, чи є кошти на це вже закладені? Як ви знаєте, ми дуже пройшли тернистий путь з бюджетом. Значить, спочатку ці кошти були закладені в бюджет, потім придбані, тепер знову закладені. І ми маємо надію, що все ж таки ці кошти залишаться в бюджеті, і наступний рік для кінематографістів буде сприятливим для відновлення виробництва, для того, щоб були задіяні максимальні зусилля для того, щоб працювати на цьому фронті. Я не побоюсь цього слова, тому що в нас, якщо ви бачите, коли починається щось зніматися, люди починають говорити, що це не на часі, а потім всі дружно дивляться російськомовний контент на Ютубі і кажуть, а чому ми таке самі не знімаємо? Знімаємо, просто треба трохи підтримки і треба розуміння того, що це потрібно, а це дуже потрібно наразі. От я якраз і питаю про це в контексті скандалу, який зараз в соцмережах несеться, про те, що дуже популярним чомусь в Україні виявився російський серіал. І музика з нього також популярна. То чи готовий український кінематограф вже зараз відбивати ці атаки, робити контркроки, пропонувати інший хороший продукт, який... Я більш того скажу, ми були для цього готові і в цьому році, і в минулому році, і для цього багато робилось. Якщо ви згадаєте попередні скандали, коли говорили, що не на часі знімати комедії, популярний телеведучий потрапив в цей скандал, а зараз я бачу там, я не дивився і не буду дивитися цей популярний серіал, який зараз пропагандується на території України, але скажу таке, що я читаю коменти і бачу, що там пишуть, а чому ми не знімаємо такі серіали, чому у нас немає нічого такого. Так ніхто ж не дає можливості це зняти. У нас як тільки з'являється якесь фінансування на серіали, всі починають, але це не всі, це знов-таки, це ж боти, це русня просто через соцмережі, через ботів починає цей рух для того, щоб, стикати лбами українців для того, щоб по факту не було ніякого контенту. Тобто вони свою справу дуже добре роблять, і вони досягаються того, що в нас нема зараз чим відповісти, на жаль, на оцей серіал. А мало би бути. І ми готові до цього, і ми можемо це робити. У нас дуже якісний продукт виходить зараз на території України. І це стосується будь-якого контенту.
Готові у тому плані, що є сценарії, є наробітки якісь, тобто готовність є вже на папері, не лише на словах, правильно я розумію? Так. Готові вже на папері, і ось пітчинг, який був теж проведений телеканалом, показав, що багато хто залишився в Україні, багато хто готовий знімати, працювати. І все це патріотичне, і все це стосується війни, і того, як українці виживають під час війни на території України. І це треба робити. І так само ми з Державним агентством з питань кіно на наступний рік плануємо запускати виробництво національного патріотичного контенту, який буде прославляти наших героїв і буде боротися з російською пропагандою. Тому що це є основне завдання. Це боротися з російською пропагандою, якою зараз просто, ну, скрізь. Вона зараз на світовому рівні, на національному нашому рівні, вони залазять. От, ну, це ж перемога, да? Просто запустити свій серіал і зробити так, щоб всі українці його дивилися. Я вважаю, що це перемога на інформаційному просторі. Так само, як і інтерни, які дивляться зараз на Ютубі. А ми маємо зробити так, щоб їх контенту не було. І не тільки не було, не забороняти, а, ну, тому що ми його забороняємо, але все одно хтось там знаходить якісь там VPN-и чи якісь ще можливості це дивитись. Ми маємо зробити так, щоб українці не хотіли дивитися той контент, тому що мали свій рідний контент, якісний, і дивилися його. Це хороші новини, що є люди, є наробітки, і дійсно найближчим часом ми зможемо зробити так, щоб наші серіали дивилися і не лише в Україні. Ну і хочу ще поговорити про те, що наші кіношники працюють не лише за професією своєю зараз, активно допомагають фронту. Це робить, зокрема, і спілка підприємців кіно та телебачення, яку ви очолюєте. Знаю, що недавно відправили чергову допомогу. Що це? Ми постійно відправляємо допомогу. У нас вже майже 1400 автівок, переданих до лав ЗСУ за час повномасштабного вторгнення. Так само ми зараз запустили декілька акцій спільних з Національною гвардією. Ми зараз намагаємося зібрати 1000 дронів, ми їх називаємо дрони наступу. В нас вже є 400, ми вже передали 400-450 десь. Ще половину до 1000 нам треба зібрати. Ми працюємо над цим, до нас долучаються і мережі автозаправок, і інші бізнеси, і супермаркети, і Віді Авто, і Аврора, і заправки Барс. І, ну, тобто це бізнес, який долучається до нас, і ми разом робимо великий крок до перемоги. І я думаю, що в нас все вийде з цим. Дякуємо за вашу роботу, за те, що долучилися до нашого ефіру. Український продюсер, голова Ради з державної підтримки кінематографії Артем Колюбаєв був на зв'язку. Дякую, Артеме. Дякую вам.